Яна Дьоміна, ми просимо повернутися до рояля знов. Яна, ми не хочемо відпускати. Він зараз подарує нам Акімінко Елегію і Карвіцького концертіна Пікколо. Я, звісно, хотів би спитати, як у другому класі допомогти трошки, так? Да? От так. Зручно? Я зручно. Я дуже серйозний, я не буду його відлікати, бо хотів спитати, але не буду. Другий клас і викладач знову Тетяна Максименко. Я бажаю тобі натхнення.